Днями зал Мукачівської районної ради був переповнений спортсменами. Всі зібрались на урочистому заході, нагороджені призерів чемпіонату району з футболу серед дорослих та юнацьких команд. Цей рік ми перемогли, перше місце досягнули в цьому чемпіонаті. Накінець-то ці два роки останні ми займали друге місце, а цей рік ми зайняли перше місце. І це наша нагорода. Нашій команді вдалося досягти перше місце на Кубок району і друге місце на чемпіонатові району. У нас згуртована, дружня команда. Були і невдалі поразки, але ми не розстраювалися і будемо старатися на другий рік бути перші і в Кубку, і в чемпіонаті. Знаєте, хтось грає, хоче фінансове задоволення отримати, а ми просто, наша команда грає для свого задоволення, просто для свого рідного села, так скажемо, для Великих Лучок. Як завжди зазначає голова Федерації футболу області Іван Дуран, на кожному нагородженню він зазначає, що Мукачівщина – це є центр футбольного Закарпаття, чим і доказують наші показники. Як я завжди говорю, це кузниця для футболістів в області. Цьогоріч 8 футбольних команд Мукачівщини взяли участь у районному чемпіонаті і 5 в обласному. Відповідно, абсолютними чемпіонами першості Закарпатської області стали ФК «Колось» Іванівці та юнацька команда Федора Медвідя. Також я можу відмітити всі наші команди, такі як «Колос» Ракошино, ФК «Бобовище», які посіли також призові місця, і клуб футбольний «Нижній Коропець» та «Старий Давидко», які приймають участь в обласних змаганнях. Нагороджували і окремих гравців в номінаціях «Кращий воротар», «Захисник», «Півзахисник», «Бомбардир». Не оминули увагою футбольних арбітрів. Цього року ми створили школу футбольного арбітра, яка вже подає немалі результати. Наші молоді арбітри вже обслуховують матчі як чемпіонату району, області та України. Голова Федерації футболу Мукачівського району висловив подяку президентам футбольних клубів і головам сільрад. Мовляв, успіхи наших спортсменів залежать і від їх підтримки, фінансової, зокрема.